Луцьку один з найсерйозніших заходів за останні, скажімо так, півріччя. Ми зі собрались посмотреть, як команди за 24 часа успіють построїти частичку електронної демократії. Всім відома фраза «зміни починаються з себе». То наше завдання, щоб кожна людина в Україні могла для себе знайти цікаві і корисні інструменти для вирішення своїх щоденних завдань. Саме через них вони зрозуміють, що можна завдяки електронним сервісам не давати хабарі, а напряму замовляти послуги. Я буду модератором сьогоднішнього заходу. Радий вітати вас на останньому в цьому першому циклі eGap Challenge хакатоні в місті Луцьку, відкритому хакатоні, на який ми запросили команди з усієї України. Цей хакатон є якби певним підсумком того, що команда eGap Challenge запропонувала на старті. Тема хакатону була «Інструменти електронної демократії для взаємодії влади, громадськості і бізнесу». І сьогодні в Луцьку 19 команд запрезентує свої ідеї та проекти. Ми повинні зрозуміти, що держава, правила – це таке щось ближче схоже до апарата конструкції. А ви, ваші ідеї, ініціативи – це повинно бути направлено на людей, тому що і бізнес, і рух держави, і розвиток роблять люди.